На поле вийшли судді. 100 тисяч болівників на стадіоні, мільйони біля телевізорів. Команди виступають у такому складі. Динамо Київ, Турянчик, капітан команди, Банніков, Соснікін, Курильковський, Левченко, Медвідь, Хмельницький, Серебрянников, Пузач, Саба, Мунтян. Спартак, Москва. Хусаїнов, капітан команди, Маслаченко, Лагафет, Гребнів, Крутіков, Кисельов, Рожков, Янкін, Осянін, Папаєв, Сілагадзе. Арбітр матчу, суддя міжнародної категорії Тофік Бахрамов. Судді на лініях Балаян, Велиїв, усі Баку. Курильковський передає м'яч Мунтяну. Мунтян Серебрянникову. Серебрянников передає на правий кут. Біжить до штрафного майданчика і забиває. Після цього матчу Тофік Бахрамов у своєму інтерв'ю кореспондентам сказав, чи заслужено перемогли динамівці. Так, вони виявилися краще підготовленими фізично. Москвичі запропонували високий темп, але зрештою самі його не витримали. Кияни ж трималися молодцями. Їх навіть не здивував спартаківський сюрприз – тактика зонного захисту. Чемпіон Радянського Союзу з футболу відомий – це «Динамо Київ». Не вірите? Давайте на парі. З Бахрамовим на парі ніхто не пішов. Київське «Динамо» визнали всі, навіть болівники «Спартака».